радио. Знай наших. Наше радио. Слухай, це весела пісня ти. Не втечеш вже пізно я. Знаю, де ти живеш. Тож нікуди ти не підеш. Ти тепер в полоні. Я зв'язала тобі долоні. І тепер ти мій. Я ж казала тобі боятися, ти не зможеш ніяк сховатися, ти любиш тікати, а я підкрадатися. Я ж казала тобі боятися, все, що хочеш, може статися, прив'яжу тебе морським вузлом, будемо разом. Наше радіо. Там буде весело, я завезу тебе в село, там майже нікого нема, тільки я одна. Я так гарно точу ножі, бо я уже на межі. І моя сатира гостра, як моя сокира. Я ж казала, тобі боятися, ти не зможеш ніде сховатися. Ти любиш тікати, а я підкрадатися. Я ж казала, тобі боятися, все, що хочеш, може статися. Прив'яжу тебе морським вузлом, і будемо разом. Радіо. Наше радіо. Знай наших. Сьогодні не прийшла. І довго думав я чому. Написав і подзвонив. Я не знаю, чи ти спиш. Може, декого знайшла. Я хочу чути голос твій. Дізнатись, як ти зараз став. Зникла без причин і розвіялась, мов дим. Я тримаюсь якось сам. І тільки світло не згасає твого самотнього вікна. Я під вікном твоїм залишусь до темна. Зі того казали, забудь її, забудь і забудь. І тепер на серці рани. Наших. У полоні темноти, наче сон з'явилась ти. Погуляла, покружляла та лишила назавжди. Я кохав тебе, як мій, квіти клав тобі до ніг. Погуляла, покружляла, крив любов холод. Без тебе моя любов немов розкидане намисто червоне в снігу лежить. Застигла ніч і віє холодом навмисно. Світає душа, не спить.
навіть коли тебе немає, я знаю, де ти, там я блукаю, де ти, там я літаю, де ти. Знай наших. Танцювати біля неба, надію нести. Першого контракту на отримання довідки для пільг, а також рапорти на можливість виїхати за межі гарнізону чи частини зокрема. Щоб отримати доступ до нових функцій, треба оновити програму. Далі будемо 5 унікальних документальних та ігрових стрічок, які присвячені подіям в Україні або видатним особистостям нашої культури, покажуть на 53-му міжнародному фестивалі «Молодість» у Києві. Дізнатися програму форуму можна на його офіційних сторінках у мережі. Урочиста ж церемонія відкриття фестивалю відбудеться завтра увечері. Гостям покажуть україно-польську драму «Дві сестри». Наостанок про ситне свято. Саме 25 жовтня постачальники макаронів і любителі поласувати відзначають День макаронних виробів. Без цієї страви і справді тяжко уявити сучасну кухню. Додам, нині людству відомі понад 600 видів макаронів. Наступний випуск за годину. Все буде Україна. Щоб заспокоїтися, можна порахувати до 10, подивитися меми з котиками, уявити море. А можна одразу прийняти релаксил. Релаксил – рослинний препарат за спокійливою дією. Релаксил – стрес долає, спокій зберігає. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Перед застосуванням обов'язково просимо 10 грам та слухати інструкцію. Реклама. Погода на нашому радіо. Поки ви грієте собі на сніданок макарони, розповім про погоду. Сьогодні буде мінлива хмарність по Україні, опад не очікується, хіба що в східних областях в день пройде невеликий дощик. Температура повітря в день – плюс 9, плюс 14, утім на Закарпатті, Прикарпатті та на крайньому півдні – до 17 градусів. У Києві – без опадів і в день – плюс 11-13 градусів. Андрій Чорновол та Даша Баєва. Шоу «Ранковий двіж». На нашому радіо. Здалося, що до болю знайома ця посмішка та родимка на щоці. Хто ти така, моя невідома? На щастя чи біду ти мені? Я за крок до божевілля, 5 хвилин тому не знав я тебе. Я за крок до тебе мила, ти прийшла і все змінила тепер. Я буду тим, кому ти пишеш ночі, я буду тим, кого заснеш сьогодні на плечі. Коли світам тобі від серця й квартири ключі, віддам усю любов, що маю у душі. Під симфонію гадів, ти тепер на арені, серед інших солдатів, ти воюєш з війною. Мій коханий солдате, повертайся герою. Щасливе життя малювати, засипле душу листям золотий листопад. Повертайся живим, повертайся назад, вірити.